Повномасштабна війна стала для України не лише трагедією, а й історичним випробуванням. У різні часи народи по-різному виходили з великих катастроф. Одні ставали сильнішими, інші надовго втрачали потенціал розвитку. Сьогодні перед Україною стоїть подібний вибір – або використати кризу як шанс для трансформації, або застрягнути у внутрішніх проблемах. Війна відкриває можливості для реформ, але водночас несе серйозні ризики. І те, яким буде результат, залежить від багатьох факторів, передусім від тривалості війни та її завершення. Небезпека навряд чи зникне, Росія не зникне, Путін буде. Але чи ми можемо цю небезпеку якимось чином перетворити, скажімо, нагоду для перетворень? Загальна формула така, що ті країни, які успішні, насправді найбільші радикальні реформи робили в час кризи. Чи це була війна, чи дуже поганий економічний стан Польщі при кінці комунізму, таке всі інше. Але правда таке, що не скористалися цієї кризи. Але є країни, які з цього не скористалися, які далі стагнують. Тобто питання, чи скористається, чи не скористається, це, знаєте, ніколи не можна сказати наперед, бо це залежить від багатьох чинників, зокрема, і в першу чергу, як довго триватиме війна і як кінчиться війна. Тому що попри все те, що війна є нагода, війна є токсична. Ми це знаємо по втратах, особистих, очевидно, також втрати, які має сама країна. І якщо вона є токсична, так чи інакше нас токсикує. Ми всі отруєні війною в різний спосіб. І тому, чим довше триває ця отрута, якби так сказати метафорично, тим тяжче нам буде виходити з цієї війни. Війна залишає після себе не лише руйнування, а й довготривалі наслідки для суспільства. Навіть після завершення бойових дій країна стикається з новими викликами – соціальними, економічними та психологічними. Однією з найбільших проблем стане адаптація ветеранів і зростання рівня напруги в суспільстві. Крім того, війна формує травму, яка впливає на політичні процеси і може провокувати внутрішні конфлікти. Саме тому важливо не лише виграти війну, а й правильно вийти з неї. Друга теза, чи вже третя теза є, це теза, яку знають історики, війна не кінчається з останнім пострілом. Війна кидає довгу тінь. Тому що так чи інакше, яка б країна не була, жертва чи не жертва, добра чи не добра, все одно певні проблеми нагромаджуються. Буде обов'язково проблема ветеранів, яка неминуче з'явиться. Знаєте, будуть шукати завжди, хто був правий, хто неправий, хто справедливий, несправедливий. Тобто загроза є. Загроза є, що можемо переключитися на внутрішні розборки, на соціальні проблеми демографії, і тоді, замість того, щоб скористатися з нагоди, ми можемо застрягнути у цих наших внутрішніх суперечках, проблемах, і тоді, очевидно, країна не зникне, але буде стагнувати. Попри всі труднощі, Україна змогла вистояти в перші роки повномасштабного вторгнення. Важливу роль у цьому відіграли єдність суспільства та довіра до державних інституцій. Однак цей унікальний момент не був використаний повною мірою для глибоких реформ. На думку історика, саме тоді країна мала шанс закласти основи для якісних змін у системі управління. Зокрема, йдеться про справедливий розподіл відповідальності під час війни та зменшення корупції. Але перше, що мені приходить до голови, я вважаю, що до голови, що ми не вповні скористалися з цього великого припливу енергії, ентузіазму, сили, які був у 2022 році. Ми не могли його розвинути. Тому що це був, може, перший і, напевно, єдиний час, коли українці мали довіру до влади. Ви це пам'ятаєте, напевно, до інституцій, таке всі інше, мені здається, що влада з цього не скористалася. Принаймні, склалося в тій мірі, що було, тому що в цей час можна було багато зробити. Не кажу, що можна перемогти на полі бою, але принаймні можна подумати про мобілізаційні закони, які більш-менш розкладали відповідальність чи тягар війни на все суспільство і могло б зменшити рівень корупції. Я думаю, що можна було багато перебувати у владі. Я думаю, що можна було б зробити владу більш експертною, так всі інші. Питання причин війни неможливо розглядати без історичного контексту. Росія протягом десятиліть намагалася втримати Україну у своїй орбіті впливу. Навіть після розпаду Радянського Союзу в російських політичних елітах існувала думка, що українська державність є тимчасовою. Вони очікували, що Україна з часом повернеться під контроль Москви. Однак цього не сталося, і саме це стало одним із чинників нинішньої агресії.
було дискусія, що робити з Україною, і в кінці, після таких, знаєте, певних суперечок, прийшли до загальної тези, що треба Україні дозволити піти, але чому? Дозволити піти, бо вважали, що Україна не життєздатна конструкція, нації такої не існує, вона розпадеться, і рано чи пізно Україна приведе назад, але вже на колінах і буде проситися до Москви. І тоді Москва може продиктувати умови набагато кращі, вигідніші для себе, ніж було раніше. Тобто ідея була така: Росії ніколи не дала повної, не Росія, російська еліта, навіть демократична, ніколи не дала повної згоди на те, щоб Україна стала незалежною державою. Просто сталося, що час ішов, Україна не поверталася. Ані на колінах, ані стоячи, цього не було. Україна розвивалася далі, ми бачимо, що рух цей вкріплявся. Окремою темою є історія кримських татар, яка багато в чому відображає політику Росії щодо підконтрольних територій. Депортації, зміна демографічного складу та системний тиск – усе це повторювалося неодноразово. Україна тривалий час недооцінювала цю проблему і не приділяла їй достатньо уваги. Це стало однією з помилок державної політики щодо Криму, наголошує експерт. Сьогодні ж питання прав кримських татар є невід'ємною частиною боротьби за повернення півострова. Чи українці сприймали це як попередження? Думаю, що ні. І думаю, що тут і наша помилка. І признаємося до вини і до відповідальності. Ми досить довго ігнорували питання кримських татар. Тобто десь вони були, ми відчували до них симпатію, пробувати моральну підтримку, але цього не досить. Я думаю, надіюся і хочу, щоб Крим повернувся у лоно України. Я не знаю, коли, не знаю як, але вірю, що це станеться. Можливо, це займе довше часу. З різних причин. І тому що відчуваю симпатію до кримських татар і вважаю, що це трагедія для народу, який позбавлений своєї батьківщини. І це означає дуже болісно не тільки позбавлення батьківщини, але й асиміляцію, втрата своєї мови, таке всі інше. Це те, що не варто, це те, що проти чого варто боротися, таке всі інше. Ну і також принцип міжнародний, тому що ми маємо признавати непорушність кордонів. Кордони були визнані міжнародно в 101 році, і очевидно, що тут ми маємо на цьому принципі твердо стояти. Ми не маємо доказувати, що Крим є Україна. Це поза доказом, тому що є міжнародні домовленості, міжнародні кордони, і це принцип все. Попереду Україну чекає складний етап завершення війни та визначення свого майбутнього. Ймовірно, результат не буде ідеальним і може викликати розчарування. Саме в цей момент країна ризикує зіткнутися з внутрішніми конфліктами. Проте водночас це шанс для нового старту – економічного, політичного і цивілізаційного. Головне – спрямувати енергію не на суперечки, а на розвиток держави. Всі успішні країни, які мають зараз такі добрі показники, вони прийшли щось таке схоже на Україну, якщо зараз приходить Україна. Через декілька десятиліть війни революції. Але їм вдалося з цього скористатися. Тому дуже важливо, щоб ми переформатували свою енергію, яка в нас є. Замість внутрішніх сварок ми змогли себе, знаєте, зосередити на щось інше, на вище. Тобто на те, щоб Україна стала іншою країною, те, яку ми хотіли ще з 12-16 року. Я вважаю, що на мене це всі підстави. Має всі. Просто треба, не знаю, знаєте, думати, говорити про це, розповідати про це зробити, а особливо формувати нову політичну еліту, нове політичне покоління, яке може це зробити. І тут я є поміркованим оптимістом, тому що вважаю, що це може статися.